І 9660 літрів газопотрібного кисню. Ви можете вдумати, скільки, які є сьогодні пацієнти, які потребують надзвичайно великої уваги. Ми там маємо сьогодні тенденцію, про яку вже говорив Олег Васильович. Ми мали 900 випадків, але десь стабілізуємося 600, ну близько 700, будемо так говорити, бо попередні дні в нас було тижні там за 800, і ми так стійко стояли в цьому плані. Але це знову це нічого не говорить, тому що кількість пацієнтів, які є сьогодні надзвичайно важкими, їх все-таки кількість збільшується. Якщо ми подивимося сьогодні порівняння минулий, понеділок і цей понеділок, то в нас сьогодні в блоках інтенсивної терапії знаходиться 226 людей, які отримують відповідну терапію, і на апаратах через апарати ШВЛ отримують допомогу 90, ви пам'ятаєте, ми говорили про 80.